Бреського секс-смаку. Здається вопрос, як ним працювати. У управлінні у нас на даний момент зараз він розложений, нам його зложити. Чи покажемо як близько. Зараз якби все настроєно, у нас тільки кнопка пуск. В нашому випадку є круїз. Педаль газа не нажимаю, вправляємо кнопочку. Нормовиливо виставляти на кнопки 7-8. Дебіт 1, дебіт 2 воно робиться. З поля на поле перескакувати можна. Тобто на одному полі можете 100-150, на другому 200-250. Для того, щоб ввести те, що вам потрібно, ну, допустимо, на дебіт 1. Нажимаємо дебіт 1. Через Enter ми анулюємо. Ну, нам 100 літрів треба. Вводимо 1. 2-0 і Enter'ом підтверджаємо. Це ми вже забили на дебіт 1. Дебіт 2 ж так само можна. Ну, дебіт 1, дебіт 2 це що, крило? Ні, це з поля на поле перескакує. А, з поля на поле. Допустимо, на одному полі там 100 літрів лит треба, щоб його не перепрограмувати, нажимаєте 8. Вам вже 200 літрів. Мануал для того, щоб можна було пользуватися, ну це в случаях, якщо на полах нерівне поле, тобто на подйоми, на ложбини, на верх-низ, ну, в общем, є кнопка мануал. Це якщо вам потрібно давлення, бо там є манометр, ну, там троєчку, четверочку, або уменьшаєте, або додаєте давлення. Ну, в принципі, то якби наче всі ці, то четверкою, тройкою. Для того, щоб нам зложити його, зараз заведемо. Підйом мачти, саме головне. Піднімає все. З цієї сторони в нас крайні крила зложуються. Тепер що, треба зложувати і ці. Це в нас оці дві кнопочки. Це розложувати, всередину зложувати. Можна по одному, можна зразу дві. Я привик дві. На цьому пульту тут кнопки просто йдуть дублюючі. Тобто теж так само є, ну, розложується і на ньому корекція мачти. У нас мачта є, тобто на полі, коли не робить, трошки на косину. Так, агітатіон, кнопочка, це в нас з цього бака на промивку, ну,
після того, як покропили, промивати бак водою. Він у нас вже автоматично не працює в цьому випадку, а робить механічно. Ззаді там крантик і перекривається, відкривається. Ну тут по управлінню у нас ось ця ж кнопка, це роздвиг задньої шасі, у нас гідравлічний відбувається, ну, зафат колії чи як там. Технічна колія, різна буває. Кому 2,40, кому там під 3 метри треба, ну, такого плану. Це електрозамок. Мачту закриває, щоб не було колібань вліво, вправо. Сугубо раз і нікуди вона вже не дівається. Що, миші? Освітлення. Угу. А це в нас колотілка. Змішувач. Той, що в баку, угу. Постійно включили, він мішає. Відкривається там дросільок, два крантика і калапуці. Ну, це крила включаємо, виключаємо. У нас в нашому моменті їх 5 секцій. Повороти. І коробка механік. Ой, ця. Автомат. Якось так.